Вітаю! На годиннику 19-та. Саме час для новин UA Одеса, які вам розповідатимуть наші кореспонденти та я, ведуча Лейла Церковнюк. Сьогодні в Одесі під час встановлення рекордів України через непорозуміння між дітьми зчинила штовханина. В парку імені Горького до Дня захисту дітей планували встановити два національні рекорди України. Перший рекорд – це найдовший ланцюжок з дитячих настільних ігор, протяжність якого склала б 2001 метр. Другий – найбільша в Україні роздача цих ігор дітям – близько 11 тисяч екземплярів. І як відбувалося встановлення рекордів, розкаже Олена Логінова. Цю ділянку в парку Горького виклали рядками з настільних дитячих ігор, щоб встановити національний рекорд України. Створити з них найдовший ланцюжок. Другим планували встановити рекорд з найбільшої кількості подарованих ігор присутнім на заході дітям. Всього на асфальті розклали близько 11 тисяч настільних ігор. Будет происходить сейчас регистрация национального рекорда Украины, но мы уже готовим заявку на регистрацию всемирного рекорда в Книгу рекордов Гиннесса. Самая большая раздача игр в Книге рекордов Гиннесса была это 5000 штук. Поэтому если за час с 13:00 до 14:00 мы успеем раздать все игры деткам, родителям, бабушкам, дедушкам, то мы, конечно, будем претенденты на попасть в Книгу рекордов Гиннесса всемирную. Початок встановлення рекорду планувався на першу годину дня. Всі присутні діти та їх батьки вишукувалися вздовж червоної стрічки. Та тільки організатори розпочали захід, як діти, не дочекавшись запрошення, вибігли збирати настільні ігри. Хто скільки зможе. У натовпі комусь з дітей дісталось більше книжок, комусь менше, а декому не дісталось жодної. Ребенок розстроївся, що не отримала, тому що некоторим багато, некоторим нічого. Тому немножко організація неправильна. Треба було все-таки давати, наверное, кожному в руки, і тоді були б всі довольні. Ми підійшли, як би стояли, ждали, поки впустять, коли це все почнеться. Тут просто народ кинувся, ми постояли на це діло, посадили. Смотрели, потом как бы подошли, взяли просто то, что было с краю, и ушли. Потому что затоптанными быть особо не хотелось. Мы пришли, подарки все уже разобрали, очень большой поток людей, очень быстренько все было собрано. Но в самом конце, в самом уголочке мы успели с Максиком еще что-то взять, пару подарочков. Все, что успел взять, все маме в руки. Спасибо большое за такую возможность. Ребенок очень рад. Организатор заходу Ирина Сивак каже, зробили такий захід вперше і не очікували такого ажіотажу. Тим, кому не вистачило подарунків, намагались видати з резерву. Ми, на самом деле, дуже благодарні всім, хто прийшли. Да, действительно, есть маленькие недочеты, но мы обязательно попытаемся их устранить в следующий раз. Этот недочет связан с массовостью, потому что желание, эмоциональное состояние детей было очень большое, и мы не смогли, увы, их удержать. Надивлячись на непорозуміння, два нові національні рекорди України було зареєстровано. Більше 2000 метрів був ланцюжок з дитячих іграшок. Цей рекорд встановлено навіть більше, ніж було заявлено, підтверджено. Другий рекорд – це найбільша роздача іграшок за годину для найбільшої кількості дітей. Хочу сказати, що знов-таки було заявлено про 5 тисяч ігор, але сьогодні було більше 10 тисяч ігор, близько 11 тисяч ігор. І рекордна оця така цифра була роздана менше, ніж за 30 хвилин. Тобто знов-таки рекорд підтверджено, рекорд встановлено. За словами організаторів, вони планують надалі проводити такі заходи. Олена Логінова, Андрій Козюра, UA Одеса. В загальноосвітній школі номер 26 на Старопортофранківській 32 сьогодні відбулись щорічні змагання з першої домедичної допомоги серед школярів «Юний парамедик 2019». У змаганнях взяли участь команди підлітків з 9 шкіл Одеси. Учасники мали змогу надати першу домедичну допомогу в симульованих екстремальних ситуаціях. Які локації для змагань були підготовлені організаторами, дивіться далі у сюжеті. Стойте на проході.
Це один зі сценаріїв, підготовлених організаторами для школярів-парамедиків. Учасники змагань мають надати домедичну допомогу постраждалим від вибуху. Суддя Вадим Силін розбирає з учасниками їхні дії. Команда повинна на цьому мероприятии увидеть, що є опасність їхньої житті і угрозі окружаючих людей, обов'язані визвати поліцію. Далі вони повинні відійти на безпечне розстояння, і коли відбувається взрив, вони повинні обезпечити себе як можна далі від взриву. Найти аптечку в магазині і оказати першу допомогу по всім протоколам. Вони підростки, да, вони якби діти, але 14 років підростки оказывают помощь и подросткам, если они пострадали, оказывается помощь, как ко взрослому. Поэтому они могут нести ответственность за свои действия и за свои поступки и могут реально приложить все свои силы, все свои знания для того, чтобы спасти жизнь человеку. У змаганнях парамедиків беруть участь 9 команд з різних шкіл Одеси. В кожній команді по 4 людини. Ігор Кузьмин змагається вдруге. Розповідає, як він використав свої знання на практиці. Это нужно просто для того, чтобы быть абсолютно всегда готовым ко всему, всегда чувствовать, что ты можешь помочь в любой ситуации, любому человеку. Мне приходилось спасать жизнь человеку, и как раз это было после первого же юного парамедика. Мы как много раз слышали, дай бог, это вам в жизни не пригодится, а мне пригодилось уже на третий день после. Так случилось, я там вдалеке увидел как бы стычку, она из политических там убеждений, и там было ножевое ранение. Ранение в ягодицу, и мне приходилось кровь останавливать. Как раз к приезду скорой уже кровь остановилась. Все, что нужно было сделать. Всього локацій зі сценаріями 8. В кожній судді перевіряють вміння підлітків надавати різну допомогу. Координує роботу суддів Вікторія Кедик. Це достатньо складне мероприятие. Воно бере много времени, сил, енергії, но оно завжди положительне. Нет ни одного сценария, который повторяется. Здесь задействована и психология, здесь задействована и ДТП, здесь будет задействована реанимация взрослая, реанимация детская. Также здесь будут задействованы массовые травмы. Для некоторых очень много новых сценариев, таких, например, как роды. Це локація «Дитяча несподіванка». Тут учні шкіл мають надати допомогу по роділлі. У мене голова крутиться! Через ось так ось. Діти не лікарі, звичайно, але вони мають виконати деякі дуже важливі засади. Вони мають це надати жінці допомогу, заспокоїти її, вибрати безпечне місце. Дуже важливо, вони мають правильно надати інформацію для швидкої допомоги. Дуже неожиданно, що я змогла роди прийняти. Дійсно, неожиданно, взагалі, прям дуже. Сиділа просто дівчинка, я зайшла, навіть не бачила, що у неї живот. Сложно зібратися і не потерятися, коли ти вже ходиш і бачиш, що відбувається. У вересні відбудуться всеукраїнські змагання парамедиків серед дорослих. Лейла Церковнюк, ЮА Одеса. Сьогодні в Одесі стартувала міжнародна велогонка серед професійних спортсменів «Тур де Рібас». Під час цього змагання учасники набирали бали для просування в рейтингу і подальшої участі в Олімпійських іграх. В гонках взяли участь 12 команд, по 6 гонщиків кожній. В цих перегонах змагались команди з різних міст України і гості з інших країн – Білорусі, Словаччини, Туреччини, Казахстану. Як проходила велогонка – дивіться далі у сюжеті. Це Станіслав Бошков представляє на велогонках команду «Мінськ» з Білорусі. Чоловік – професійний спортсмен, у велоспорті 6 років. Ми приїжджаємо вже не перший раз, ми приїжджаємо 4 год подряд, 5 где-то. Нам тут подобається, ми тут і виграємо, беремо призові місця. Нас все устраює тут. У вас дуже жарко. Це наш вид спорту, це не єдине, ти в одного, сказати, не виграєш. Це командне дійство. Всі перемоги приходять тільки командними роботами. Хоча який би ти сильний не був, ти проти групи, там, в пределах 100 чоловік, ти нічого не зможеш зробити. Все робить для тебе команда. Ярослав Казаков – учасник велогонок з української команди «Миколаїв». Для мене це більше як цикл підготовки на будущие старты, как проходящий этап. Да опыт в том же, в любом случае. В первую очередь подготовка для гонщика, смотря как он готовится, техника, но, собственно, командное действие, потому что много команд разных. Если ты будешь один, будет намного тяжелее справиться.
Ці 4 одиниці мототехніки передбачені для того, щоб слідкувати за безпекою велогонщиків під час пробігу. Я діючий гонщик чемпіонату світу. Так вийшло, що було цікаво обмінятися досвідом з велогонщиками і поучаствовать как бы изнутри гонки. Задача сьогодні обеспечить мобільну безпечність для велогонщиків. У нас є і кортеж поліції, но вони на автомобілях. Поэтому мотоцикли будуть виконувати роль быстрых перехватчиков на случай, если неожиданно появятся машины там, где их быть не должно. Велогонка «Тур Дерибас» стартувала о 10-й годині ранку на вулиці Пушкінській і фінішувала в Теплодарі Одеської області. Дистанція сьогоднішнього велопробігу – 133 кілометри. Завтра стартує гонка «Одеса Гран-прі», яка проходитиме на території міста. Олена Логінова, Андрій Козюра, ЮА «Одеса». Завтра до Дня захисту дітей відбудеться парад мильних бульбашок. Маршрут розпочнеться з міського саду о 14:00 і завершиться біля пам'ятнику Дюку де Рішельє. Нагадаємо, сьогодні в Україні святкується Міжнародний день захисту дітей. І наразі це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. А я з вами прощаюсь та бажаю вдалих вихідних. Нехай щастить!